НАСА розробило планетохід для майбутніх подорожей Марсом. Зовні космічний апарат нагадує позашляховик. У машині масою 2,5 тонни є 6 пасажирських місць та лабораторія. Розробники кажуть, це не остаточний варіант марсохода, матеріали, з яких його виготовили, не зовсім відповідають умовам червоної планети. Зате всі механізми ефективні і дозволяють машині безперешкодно їздити дюнами, кратерами та скелями Марса.